Ну і докладніше про роль Ірану у війні в Україні ми поговоримо далі із Максимом Ялі, політологом-міжнародником, професором кафедри міжнародних відносин Національного авіаційного університету. Я вітаю вас, пане Максиме. Доброго ранку. Отже, Іран закликає Україну до перемов зараз. Тегеран запевняє, що не надавав зброю Москві для боротьби з Україною. На вашу думку, чи є сенс взагалі для цих переговорів? І що саме, власне, змусило Іран реагувати на наші заяви? Я вибачаюся, якщо буде поганий інтернет, відключили світло, тому вже починають тягнути, так би мовити. Дивіться, в принципі, Іран зараз намагається якось уникнути нових санкцій насамперед з боку західних країн, тому і робить ці заяви. Не як ви пам'ятаєте, спочатку вони взагалі не визнавали, що постачали Росії дрони. Зараз нібито вже постачали, але трошки, як то кажуть, тільки для себе і давно. Тому також можемо пригадати заяви після того, як вони збили український літак. Так само вони не визнавали цього, а потім визнавали і досі не заплатили компенсацію, до речі, родинам загиблих. Тому, в принципі, це лише відтягування часу. Вони намагаються, аби якось принаймні відтягнути час введення нових санкцій. Тобто всі ці заяви ні про що, ні о чому, тому що вони чудово розуміють, що і ми знаємо, що в нас є докази того, що вони використовують шахеди. І про це зазначив голова українського МЗС Кулеба, зокрема. Тобто тут немає простору для переговорів, так? Ну, перемовини про що? Ну, от скажімо так. Я ж кажу, вони насправді навіть не виплатили компенсації за збитий літак, 2 роки вже минуло. Цих консультацій, перемовин була величезна кількість. До речі, це зараз питання піднімає, а чи було то випадково збиття українського літака. І тут також необхідно, я вважаю, і МЗС, і журналістам цю тему піднімати в контексті того, що це був терористичний акт. І те, що зараз Іран постачає ці шахеди, і, як ми знаємо, є інформація про нові постачання, це також вже лише підтверджує, що Іран повністю перейшов на сторону Росії у цій війні, і тут вже не залишається поле для перемовин. Вони свій вибір зробили, насправді. І мені дуже важко уявити, щоб вони під час цих перемовин, консультацій, якось змінили свою думку. Тим більше, враховуючи те, що як влада влаштована в Ірані, від МЗС там нічого, м'яко кажучи, не залежить. Вони ні на що не впливають, вони лише там якось намагаються курс, який встановлює Аятола і ці релігійні фанатики, якось втілювати в життя і трохи менш робити вигляд, що це є цивілізованою країною. Ну, от щодо нових постачань, про які ви згадали, ЗМІ так повідомляють, що у Москві приземлився іранський літак, ймовірно, черговою партією дронів. А чи можна якось завадити цим поставкам? Адже Іран і так уже десятки років під санкціями. Які важелі впливу ще можуть бути у наших партнерів? Ну, чесно кажучи, що тут лише, я сказав би так, найефективніші санкції міг би ввести Ізраїль, нанісши удари по цим об'єктам, які виробляють. Ну, принаймні, як вони зробили це в Сирії, так, знищивши завод, який їх виробляє на території Сирії, на підконтрольній їм території. Тобто, що стосується санкцій нових, ну, вони вже адаптувалися, розумієте, у них єдине джерело, що їх об'єднує з Росією, не лише авторитарний режим, але й те, що головним джерелом наповнення бюджету є енергоресурси.
Але і там насправді ключовим, ключовою країною, яка допомагає вижити в умовах цих санкцій, скуповуючи їх енергоносії, насамперед нафту, є Китай. Китай навряд чи приєднається, він навіть допомагав там обходити ці санкції через тіри, схеми, закуповуючи іранську нафту. Тому, чесно кажучи, мені важко уявити, що можуть, які санкції можуть ввести західні країни, щоб вони дійсно вплинули на іранську економіку, якось там також погіршили ситуацію. Тим більше, що персонально їх це не стосується. Тобто там будуть варіанти, якщо у нас наступного тижня вибори в Сполучених Штатах, так? Як ми пам'ятаємо, політика в Сполучених Штатах при Дональді Трампі щодо Ірану була дуже жорсткою, вони вийшли з ядерної угоди в односторонньому порядку, і там декілька разів ситуація наближалася до прямого конфлікту, зокрема після вбивства генерала Ксір, відомого на території Іраку, потім були атаки іранських ракет по американським базам в Іраку. Тобто ось тоді, декілька років тому, якраз вже в 20-му році, були на межі зіткнення прямого. Тобто ось, а так поки що я, чесно кажучи, інших варіантів не вижу, не бачу. Ну, у нас буквально ще півхвилинки залишається, але я хотів би спитати за Ізраїль, ви про нього згадали. А чи може, він незадоволений зараз тим, що іранці, по суті, відточують навички користування своєю зброєю в Україні. Чи може Ізраїль змінити свою позицію через це щодо поставок зброї в Україну? Теоретично так, а на практиці, ну дивіться, тут майже там вибори вже відбулися. Нетаньяху, скоріш за все, сформує уряд. Якщо ми дивимося його заяви напередодні виборів і щодо конфлікту Росії, його візит декілька років тому на парад перемоги до Москви. Ну, м'яко кажучи, мені... Сьогодення, так, з цієї ситуації важко в це повірити, але це буде залежати від того, чи, наприклад, передасть Іран ракети Росії. Угу. Тоді, можливо, позиція буде вже змінюватись, якщо буде вже, скажімо так, на такому рівні коаліція складена і Іран почне постачати і ракети, можливо, тоді і Ізраїль змінить свою позицію і почне нам нарешті передавати такі бажані системи ПРО та ПВО. Угу. Пане Максиме, я вам дякую за ваш час. Радий, що у нас було з інтернетом все в порядку протягом розмови. Це був Максим Ялі, політолог-міжнародник, професор кафедри міжнародних відносин Національного авіаційного університету.